Останнє, бо коли мені часом приводять приклад там якихось семінарів, людей, які от викладають, як у них все класно розвивається, я слухаю це все, дуже класно, я теж вмію читати книжки, і класні ви принципи говорите, але одне маленьке питання, з чого ви стартували, і що у вас було на початку? Mm-hmm. Коли людина каже, ми вклали в наш проект 100 тисяч доларів, я кажу, круто, молодці, але для мене, і для того, чим я займаюсь, це, ну, станом на зараз, це, ну, не зовсім реальні гроші, особливо там в період якоїсь кризи і всього іншого. Типу, да, там є мрії, які чогось стосуються, але все залежить, все вимірюється. Бо коли ми говоримо там, от в Рівному треба, ви маєте стати найкращою в Україні школою. Ми не можемо цього зробити просто тому, що кадри наукові зосереджені не тут. Я не знайду вчителів, ну фізично не знайду, тому що Рівне маленьке, тому що тут немає інфраструктури, тому що тут, і так далі, і тому подібне. І це не відмазки, які я собі розказав, склав руки і нічого не роблю. Ні, я роблю, але стартовий майданчик відіграє дуже важливу роль. Ну, це очевидно. Так, да, це дуже-дуже важливо для українців зрозуміти, особливо для молодих українців, що коли ви читаєте якісь історії успіху про людей на Заході, розумієте, де вони почали, розумієте, де починаєте ви. Та? І раніше я колись заздрив Марку цьому Цукербергу, тому що думав, блін, чого він досяг, як він класно побудував компанію на весь світ, які вони багато речей роблять. І він нашого віку, він приблизно нашого віку. Але потім я зараз дивлюсь на це і думаю, блін, чи хотів би я собі таке життя? Тому що він вже не займається технологіями, він не займається тим, з чого він почав. Він займається політикою. Його визивають в Конгрес, там він віддувається, чому чи російські боти, чи Cambridge Analytica використовують його платформу для того, щоб підірвати демократію у усьому світі і так далі. Тобто ти вже займаєшся не тією місією. У тебе місія була об'єднати світ, зробити друзів із цього світу, а вийшло що? Вийшло, що на тебе всі лаються, тому що ти дав платформу людям говорити, і вони говорять не те, що подобається іншим. І це виходить, Фейсбук зараз це... Я говорив недавно, у нас тут є книжковий клуб із християнами, професіоналами, ми обговорюємо зараз прикольну книжку, але один з них працює в Фейсбуці, він каже, я працюю, але я не мотивований працювати в Фейсбуку, тому що нікому не подобається Фейсбук. Щоб хтось не запостив туди, інші пишуть нам скарги про те, що дивіться, фашисти постять щось на платформі. Я каже, я навіть не знаю, наскільки етично працювати на Фейсбуці. І мені потрібно його трохи було сказати, не переживай, Фейсбук робить багато хороших речей. Фейсбук – це інструмент. Фейсбук – це хороший інструмент. Не давай нікому казати, що ти підірваєш їх віру у майбутнє і у людство через те, що ти побудував якийсь тул. І тому там, де ти починаєш, це хороший параметр, на який потрібно звертати увагу. У Пітерсона одне з правил є порівнюй себе не з іншими, а порівнюй себе із учорашнім собою. Якщо ти вчора став кращий, сьогодні став кращий, ніж учора, оце хороше порівняння. У мене ні у кого у нас не було, як у Біла Гейтса, матері, яка працювала в IBM і змогла дати тобі зустріч із директором, щоб ти показав свою операційну систему. Це великий фактор був успіху Біла Гейтса і так далі. Тобто ніхто із нас не вчився в Стенфорді. Чому Кремнієва долина так розвинулася? Тому що там був Стенфорд. Там було багато науковців, багато дослідників були, і вони почали з того, що вони розробляли ці маленькі чіпи. Так далі. Тобто ми починаємо з України, з аграрної країни, з країни, яка пережила 70 років поневолення від радянської партії. І так далі. Ми починаємо із низів. Тому будь-який бізнес, будь-який малий бізнес, будь-який успіх, а тим більше успіх, який ми досягаємо там через IT, через наукову діяльність і так далі, це великі досягнення. Не потрібно порівнювати себе із Заходом і казати, ой, дивіться, а там вже все одно краще, все, що б ми не зробили, це сміття, тому що на Заході набагато більше.